значить, сталася необхідність залучення курсантського корпусу, тому що сільська рада, вона велика, в ній входить 4 населених пункти. Тому перше, це безпека праці, значить, контрольний час виїзду 15-20 хвилин. Номер за пожежний знаєте який? Так. Да. Один, правильно. Працювання Соснівської сільської ради, а саме полягає в проведенні інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті, правил поведінки з пічним опалення, дотримання, а також правил поведінки на водних об'єктах.